Сьогодні виповнився 51 рік започаткування Міжнародного дня ромів. Це свято ромської культури, історії та національної ідентичності. З нагоди свята в обласному центрі Закарпаття організували урочистості. Це було ще започатковано в передмісті Лондоні, де зібралися ромська еліта, політична еліта, релігійна еліта, посли різних країн, в тому числі з Індії, де було прийнято рішення все ж таки затвердити ромський гімн, ромський прапор. І щоб по всіх країнах світу знали, що є така нація, є така народність. Роми не мають своєї країни, не мають своєї території, але ми як нація живемо по багатьом країнам світу, в тому числі на Україні. Представники ромської громади зібралися біля пам'ятника Августина Волошина у середмісті Ужгорода. Урочистий захід розпочали з хвилини мовчання. Опісля учасники заходу виконали гімн України та ромський гімн «Джелем-джелем». Громада дуже занепокоєна подіями в Україні та не стоїть осторонь. Відтак активно допомагає переселенцям та прихищає їх. На Закарпатті сьогодні евакуйовано близько 1000 внутрішньо переміщених осіб ромської національності. В Ужгороді, можливо, близько 300 людей. Вони на сьогоднішній день перебувають в двох сегрегованих школах. Це номер 13 і номер 14. Це місто допомагає ромам, де ми вдячні місту. Я би хотів би ще наголосити, що роми переживають переселенці і в релігійних громадах, в ромських церквах, в приватних будинках. Роми надали свої приватні будинки в ромських поселеннях. Це по всій території області. Урочистості з нагоди Міжнародного дня ромів учасники заходу завершили спільною молитвою за мир та перемогу України.